Росіяни дуже активізувалися на харківському напрямку, підтверджують це і в місцевій ОВА. Але наші військові говорять, що окупанти взагалі планують масштабний наступ на цьому напрямку десь всередині травня. Росіяни нині накопичують 50-тисячне угруповання навколо міста. Але, запевняють військові, армія російська не зможе дійти до Харкова, оскільки оборона наша зараз набагато сильніша. Пане Петре, чи можливий бліцкриг? До чого готуватися? Чому така активність зараз? Ну, про бліцкриг говорити не доводиться, що таке бліцкриг. Це раптовий наступ, який ніхто не чекає. Бліцкриг був на початку цієї війни, і вони таки не змогли окупувати Харків. Ми відбилися. Це попри те, що ми на цю війну не чекали. Це попри те, що наші північні кордони не були укріплені. Зараз ситуація кардинально змінена. Уряд виділив більше, ніж 30 мільярдів гривень на фортифікації, не тільки по лінії бойових зіткнення ці кошти розподілені, а й по інших областях. Так, дійсно, противник нарощує велике угруповання, але чи достатньо 50 тисяч? Давайте розберемо на прикладі Авдіївки. Авдіївку вони штурмували більше, ніж 10 років, а остання фаза тривала більше, аніж 4 місяці. Там вони убитими втратили поза 15 тисяч. Цю цифру сміливо можемо множити на 3 і будемо мати поранених. Отже, і десь виходимо на отих 50 тисяч, але є нюанс. Авдіївка мала прямий контакт з лінією боєзіткнення ще із 2014 року. Тобто їй не треба було проходити у великому кілометражі. Як їм пройти 40 кілометрів? Ну як? Мені це дуже важко зрозуміти. Чи можуть вони вдатися до такого акту суїциду, та чому ж ні? Ми вже з вами говорили про оцей так званий принцип «зайти і вийти». Нагадаємо його ще раз. Зайти, вторгнутися на кілька кілометрів, зав'язати там наші сили і засоби, повоювати кілька днів і відійти. Чи це в їхньому розумінні корисно? Корисно. Нам доведеться відволікати артилерію з головної лінії боєзіткнення. Нам доведеться відволікати і так не зовсім насичений боєкомплект. Нам там доводиться тримати доволі великий контингент. Наступний приклад – Бахмут. 10 місяців вони за нього билися, втратили убитими поза 22 тисячі, це тільки один ПВК «Вагнер», то як їм взяти мільйонне місто, яке дуже серйозно укріплене? Не скасовую їхнього божевілля, однак на цю хвилину вважаю, що організувати повноцінну проривну операцію на 40 кілометрів у них сил та засобів не вистачає. За даними видання «Економіст», одним із сценаріїв може бути ізоляція міста шляхом перерізання головної дороги, яка веде до Києва, а інший варіант – це дійсно переміститися приблизно на 10 кілометрів ближче, аби поставити наші східні околиці міста в зону дії їхньої артилерії. Таким чином створити ось ту так звану буферну зону, про яку заявляв бункерний дід Путін. Ну і кажуть, що одночасно це буде сприйматися місцевими жителями, там теж для них буде важко жити в цих регіонах, і таким чином, по суті, паралізують життя в самому Харкові. От як ви розглядаєте ці варіанти? Я особисто такої концепції поки що не поділяю. Ну як їм пройти 10 кілометрів, ми вже про це проговорили. Чи зможуть спробувати? Однозначно так. А що означає паралізувати місто? Та місто так в основному паралізоване і повноцінно, адекватно не функціонує. Величезна кількість населення виїхала. Чи можливо вони в такий спосіб намагаються згенерувати чергову кризу біженців? Оце, на мій погляд, більш зрозумілий сценарій, бо що-що, а розкручувати ту чи іншу інформаційну тезу вони можуть. Але якщо ми на початку війни таки впоралися з велетенською кількістю, мільйонів людей були зірвані з місць, і це не створило якоїсь катастрофічної ситуації в Україні, то якщо і навіть кілька десятків чи навіть кілька сот тисяч людей таки вирішать звідти евакуюватися, я не думаю, що це буде якась глобальна соціальна криза. Чому це все противник робить? Він намагається вивести нас із рівноваги. І давайте будемо справедливими і чесними. Ми таки купляємося на цей його сценарій, бо вже добрих кілька тижнів ми обговорюємо у нашому медійному просторі те, що цей удар можливий. Я буду ставити крапку своїй власній позиції. Вважаю, що вони можуть вдатися до певних наступальних дій, однак потенціалу повноцінного для того, щоб взяти таке велике місто, на цю хвилину у них немає. Можливо, на осінь, коли наростять оцей 300-тисячний корпус, такий потенціал буде. Але до того часу щонайменше F-16 вже має запрацювати. Ймовірність того, що російська окупаційна армія буде окуповувати решту території Донецької області, дорівнює 70%. Таку думку висловив командир 92-ї окремої механізованої бригади Федосенко в інтерв'ю «The Economist». І він говорить, що
Дійсно, нам потрібно зупиняти наступ окупантів у Часовому Яру, бо таким чином вони зможуть просуватися вглиб наших територій і тоді за декілька тижнів опиняться у Дніпрі, Харкові та Кривому Розі. І також голова Донецької ОВА в інтерв'ю Sky News сказав, що якщо РФ захопить всю Донецьку область, то армія Росії зможе прорватися в серце України. Чи поділяєте ви таку думку? Чи треба піднімати тональність таких розмов, особливо для нашого західного споживача? Бо всі ці інтерв'ю, котрі дають наші високопосадовці, мають певну циклічність, і тут точно вже можна побачити інформаційно-психологічну операцію з нашого боку. В обов'язковому порядку це треба робити, особливо коли йдеться про великі видання, такі як The Economist, Guardian, Reuters і так далі. Чому? Європа напередодні великого електорального циклу. Ми вже з вами розбирали питання, що є величезна загроза приходу до влади крайньо лівих і крайньо правих. Противник дуже сильно це все підживлює. І там, направду, працює громадська думка. І дуже важливо такі сили, котрі є глибоко проросійськими, і вони не соромляться свої позиції, відстоювати, не допустити до влади. Треба об'єктивно даруйте в жаву прямий відповідник, лякати там те населення. Ну, а тепер у частині, як ми цю інформацію інтерпретуємо. Ну, ідемо, знову ж таки, від протилежного. Та якби вони мали сили і засоби захопити Дніпро, Кривий Ріг і вийти в серце України, то вони б це зробили на початку війни. На початку війни, коли в них був суперпідготовлений 200-тисячний корпус, найкращий, який тільки міг бути, з найкращою технікою, з якою тільки міг бути. З авіацією, котра заходила у наш повітряний простір і завдавала ракетобомбових ударів. А ми не мали жодної зенітно-ракетної установки західного зразка, жодного ствола артилерії західного зразка, жодної реактивної системи залпового вогню типу «Хаймерс» чи типу М-270. До речі, як оператор, ми друга країна у світі, більше 65 установок, а німці зараз знову декларують, що ще 3 куплять. А у цьому пакеті на мільярд доларів величезна кількість касетних боєприпасів. То на що їм розраховувати? Чому така висока актуальність? Тут треба ще і подивитися на американський зріз. Висока імовірність, що вже почалася гонка у найбільшій тональності між Байденом і Трампом. І треба зробити усе можливе, щоб був президент проукраїнський. Це ще жупил і для американців, що ми не можемо залишитися без допомоги. От під таким кутом я би дивився на всі ці інформаційні процеси, котрі зараз відбуваються в частині великого російського наступу. Максим Жорін, заступник командира 3-ї штурмової бригади, от він говорить, що навпаки, на початку 22-го року, коли окупанти розпочали своє повномасштабне вторгнення, ми їх всі називали чобіками, що не існуюча російська армія, і він говорить, що дійсно вони були не зовсім там підготовлені, не очікували до того, що будуть такі інтенсивні бої, а зараз ворог готується, навчається, розвивається, зовсім інша армія, і от він говорить, що дійсно вони підготовлені і готуються до наступу. Наскільки справді росіяни помінялися і покращили стан свого війська? Те, що вони його покращили, і те, що вони поставили на конвеєр більш якісне навчання, в них доволі велика мережа полігонів. Не забуваємо, що первинну воєнну підготовку має практично все населення дорослих чоловіків. Чому в Російській Федерації ніколи не скасовувався призов? Тобто користуватися автоматом Калашникова, здійснити постріл з найбільш масового гранатомета РПГ-17 чи там здійснити чергу АГС-17 «Плам'я», автоматичний танковий гранатомет, вони так і вміють. Те, що ми в якійсь частині їх недооцінили, оце так званих чоловіків, також поділяю цю точку зору. Але не зовсім я би погодився із тим, що вони вже дійшли на такий височенний рівень професіоналізму, що ми не можемо із ними упоратися. На цю хвилину і досі головний їхній аргумент – це все ж таки кількість, а не якість. Володимир Зеленський заявив, що росіяни і справді зараз накопичують сили на різних напрямках, і наші партнери про це знають. А він каже, що Україна зупинить наступ Росії після отримання нових партій зброї, бо, за нашою інформацією, у росіян не все так добре, як вони вважали. Я от про наших партнерів. Ми очікуємо поставки від Сполучених Штатів Америки, і напередодні президент Чехії сказав, що перші 180 тисяч снарядів за чеською ініціативою прибудуть до України в червні. А то як ви думаєте, чи можна цей процес пришвидшити, щоб вони не в червні прибули, а вже в травні?
Звичайно, що можна, але все залежить від політичної волі наших союзників. Мені видається, що у цій частині, що стосується оцих 800 тисяч снарядів, є ще дуже багато політики. І в тому числі внутрішньої, всередині, там, у Чеській Республіці, як хто дивиться на цей процес. Хороші новини для нас, перше, що ці снаряди є. Друга хороша новина, до речі, буквально на днях вона з'явилася, що корпорація «Rheinmetall» підняла виробництво своїх власних снарядів у межах у 10 разів. Це дуже багато. Якщо до війни вони виробляли десь 70 тисяч, то зараз 700 тисяч. Ще дуже хороші новини те, що Румунія і Болгарія відновили виробництво 152 і 122 міліметрів. Так, дійсно, це вже позавчорашній день. Я палкий прихильник того, що треба відмовлятися від старих радянських калібрів, але поки ще працюють Д-30, поки ще працює 2С1 «Гвоздика», поки ще працює «Акація» і «Гіацинт», поки вони ще не позношували свої стволи до такого рівня, що вони вже будуть непридатними, їх обов'язково треба використовувати. Великий євроатлантичний маховик з виробництва зброї запустився. А є ще і звичайна бюрократія. Людині властиво помилятися, людям властиво боятися, не брати на себе відповідальність. І от подолати цю бюрократію – це далеко не просте завдання. Однак в стратегічному сенсі все рухається у правильному напрямку. А є ще погрози Кремля, бо Путін вже вдруге за тиждень погрожує ядерною зброєю нашим західним партнерам. І от ви згадали про F-16, і вони ж кажуть, що будуть вважати їх носіями ядерної зброї. Чи можуть ось такі погрози РФ призупинити поставку цих літаків, бо деякі країни насправді вразливі до подібних заяв Кремля? Я думаю, що ні. Я думаю, що процес незворотній. Може, не зразу багато отримаємо цих машин, теж нічого нового не скажу. Якщо запрацюють перших 6 літаків у режимі перехоплювачів крилатих ракет, полювання за шахедами і в першу чергу потенційної боротьби із Су-34-ми, котрі скидають дошкільні фаби, все буде неймовірно добре. Хороша новина надійшла, що вже перший серйозний тренажер, який мусить бути завжди, тому що пілот має нескінченно відточувати свою майстерність не тільки у повітрі, а і на землі. Ці навички мають постійно підтримуватися, бо машина насправді дуже складна і забувати її не можна для якісного пілота. Також уже ось-ось у дорозі, а може вже десь і розташований, і можливо вже ті пілоти, котрі пройшли підготовку за кордоном, допідготовлюються тут в Україні. Літаки будуть. Питання їхньої кількості. Чому Путін знову дістав ядерний кийок? І за яких обставин вони його дістають? Вони його дістають за тих обставин, коли вони розуміють, що в них можуть бути справжні проблеми на фронті. Перший момент. І самі F-16. Вони їх бояться. Це, направду, зброя, котра може змінити бойовище, так званий геймченджер. Другий момент. Великий пакет зброї в дорозі, а я впевнений, що вже якась його частин працює, маємо хороші новини, підтвердження застосування атакамс по нафтобазі біля Луганська, якщо таку ракету застосували не по воєнній цілі, а от саме по паливно-енергетичній частині, то це означає, що ми вже не боїмося їх застосовувати, бо вже якась певна кількість є більша, ніж критично мінімальна. І найголовніше, Європа починає показувати, що вона перестає Путіна боятися. Абсолютно серйозна риторика, починаючи від Макрона, закінчуючи нашими прибалтійськими друзями, про надсилання військ НАТО в Україну. І якби це сталося, це, направду, був би феноменальний історичний момент. Путін боїться. А коли він боїться, він дістає ядерний кийок. Він по-іншому не вміє. Ну, от мені здається, що Франція вже ось цих путінських погроз точно не боїться, бо і Макрон говорив, що в нас також є ядерна зброя. Але не тільки війська. Є інформація, що Франція передала Україні далекобійні ракети «Скальп», які підлягали утилізації. Але Париж вирішив їх відновити, передати Україні, не зашкодивши таким чином власному стратегічному арсеналу. Їх відправили на завод до виробника, де за 3 місяці відновили, пришвидшено протестували і відправили Україні. І от місцеві видання називають це дуже ефективним економічним рішенням. Ну, для французів так, вони завантажили свої виробничі потужності. Якщо завантажені виробничі потужності, то люди мають роботі місця і циркулюють гроші. Взагалі, в стратегічному сенсі, моя позиція, що воєнно-промисловий комплекс у кожній країні Європи і в Україні в тому числі набиратиме обертів. Стою на тому, особливо в контексті останніх ударів по нафтопереробних заводах Російської Федерації на величезних відстанях поза 1400 кілометрів. Це прорив для нас. Це дуже серйозний прорив. Ніхто нічого подібного ще не показував на такій великій відстані
із безпілотними системами. Це дуже хороша підвалина для потенційного нашого економічного росту. Тут чуточку відхилюся від головної теми, але тим не менше і проговорю. Уважаю, що після виходу із цього циклу війни воєнно-промисловий комплекс України, він так був непоганий, тільки ми ним не користалися для самих себе. Сільське господарство і IT – це три головні базисні основи, які дозволять процвітати нашій країні. І от французи, вертаючись в таку специфічну паралель, показують, де правильний напрямок розвитку. Ми вже з вами, пане Петре, говорили про техніку Російської Федерації, що їх вистачить приблизно на 2 роки, але ми побачили їхній цей парад Побіди Бісті, і насправді він виглядав доволі такий сумненько, тому що на параді було втричі менше техніки і вп'ятеро менше авіації, ніж у 2021 році. Глядачі на Красній площі побачили 61 одиницю техніки, хоча Шойгу обіцяв 75. І в останньому передвоєнному параді, в 21-му, було 197 одиниць техніки. Крім того, вперше гвардійці перестали крокувати бруківкою, а вони виходили там лише курсанти вищих навчальних закладів, представники військової поліції, Росгвардії, ну і також учасники так званої СВО. Чи можна говорити, що насправді це останній парад для Росії? Бо ми бачимо, з кожним роком техніки все менше і людей все менше. Я не вважаю, що останній парад для Росії. Те, що вони будуть понижувати технологічність цього процесу, бо навіть хвалену армату не витягнули, яка, до речі, свого часу і загрохла на площі, показавши, що це не настільки хороша техніка. Але допоки Путін при владі, допоки він оце побідубісі, як центральний цвях своєї ідеології, буде утримувати. Навіть якщо виїдуть на конях, до речі, а чому ні? Якщо виїдуть на конях, це може бути в 45-му році це було, то це все рівно буде продовжуватися. Треба то дістануть тачанку і треба то дістануть зброю і бронетехнікою першої світової війни чи громадянської війни. У стратегічному сенсі такий скупенький парад, особливо по представництву іноземних держав, бо президента Гвінеї Бісау там їх просто взяли і купили, списали йому борги на 26 мільйонів. Це, звичайно, невеликі гроші, але це показово. Вони будуть триматися за це побідобісі до того моменту, допоки путінський режим кінцево не буде знищений. Чи це станеться, не маю ні найменшого сумніву. Упевнений на 100%. Питання лише коли і за яких обставин. Путін буде битися до останнього. Він, вже помінявши Конституцію, як мінімум на 12 років уперед бачить себе президентом. А як буде в реальності, побачимо. Наостанок запитаю вас про наші безпілотники. Ви згадували про історичний рекорд, 1500 кілометрів вдарили нашими безпілотниками по НПЗ у Башкирії. Також БПЛА атакували перший завод у Калузькій області, також НПЗ. І СБУ вразили 2 перевалочні нафтобази у селі Юрівка біля Анапи. Ну, тобто, як ми бачимо ось ці заклики від наших партнерів, начебто не бити по російських нафтопереробних заводах, не працюють. Чудово, і це прекрасно. Ми нарешті суб'єктивізувалися, ми нарешті відстоюємо національні інтереси, як ми собі це розуміємо. Силову дипломатію між союзниками ніхто не скасовував. Нагадаю, 1940 рік операцію «Катапульта», коли британці чітко зрозуміли, що французький середземний флот може дістатися нацистам, і сказали, віддайте його нам, ті відмовилися, ті силою заставили його віддати. 1200 французів загинуло. І найголовніше, ми таки намацали справжню больову точку. До речі, проскочила інформація, я ще не готовий дати повноцінну, серйозну експертну оцінку, але вона проскочила, ці інформація, вона просто так не могла з'явитися, що начебто Путін зробив запит до Байдена для того, щоб поговорити на цю тему ударів по їхній нафтопереробній галузі. Маю підкреслити, що сильні запит ніколи не роблять. Запит на такого типу переговори роблять слабкі. Росія дійсно в цій точці робить слабкою, і це неймовірно добре. Щиро вам дякую за інформацію і за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. Нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Я навіть не знаю, з якої заяви МІД РФ почать, бо почну з того, яка мені найсмішніша. Значить, Міністерство закордонних справ Російської Федерації, мовою оригіналу цитую, РФ буде восприймати появлення в Україні самолітів F-16 як носителі ядерного оружия в незавісті.
Вісімості. Не можу навіть дочитати, а тих модифікацій. Це каже РФ, яка сказала, що вони на виконання указу Верховного Головнокомандуючого диктатора Деспота, як ми його називаємо, Путіна, починають випробування не стратегічної, але ядерної зброї. F-16 як носителі ядерного оружия. І будуть діяти, Олександр, да? Совсем уже рихнулися чи що? Ну, ні, справа в тому, що це чітка послідовність зараз того, що відбувається. Треба розуміти, що зараз після так званої інавгурації, так званої Путіна, він посилить крило яструбів довкола себе, а це запорука виживання. В чому ми вже бачимо, як змінюється політика. От дивіться, те, про що я говорив, що вони змінюють? Вони знову ж таки запускають сценарій масштабної ескалації. Цей сценарій масштабної ескалації має кілька, скажімо так, розділів. Перший – це безпосередньо суто воєнний, тобто це продовження і активізація бойових дій на фронті в Україні з додаванням тут Харківського і Сумського напрямку, можливо. Друге – це наступний розділ – це підрив ситуації зсередини і розхитування, і дестабілізація ситуації суспільно-політичної обстановки в Україні. Це абсолютно теж все простежується, тобто зараз Росія запускає плани, і вони запустять ось ці плани антитерор, контртерор і так далі, тобто будуть намагатися бити по наших об'єктах, не виключено і замахи на державних діячів, наших високопосадовців. Це те, що може бути, те, що вони можуть пробувати, оскільки тепер Росія буде грати на дестабілізацію. Чому Путін відкрили, чому в Росії відкрили провадження і оголосили в розшук президента України Зеленського, командувача сухопутних військ і так далі. Це все ж для того, щоб оголосити, що в Україні не держава, а терористична організація, значить треба боротися як проти терористів. Відповідно, тому може бути все. І наступний етап – це дестабілізація ситуації в Європі. Інформаційні кампанії, підготовка до можливих терактів в Франції під час проведення Олімпіади, за якими може стояти Росія. Цілий вал, оце, оте, що ми зараз бачимо, от все, що ми зараз бачимо, це ж все про цей сценарій. Він запущений, він пішов. Він запущений, всі повідомлення, які зараз поширюються агентством ТАСС, всіма ось цими погрози. Знову ж таки, додамо до цього початок навчань, застосування тактичної ядерної зброї. Все це сценарій ескалації, на який Росія йде свідомо. Вони розуміють, що вони все одно не досягнуть на полі бою поставлених цілей. Нічого їм не світить. Тому треба включати інші фішки, інші методи, от які вони підключають. Серед них погрози застосуванням ядерної зброї, погрози ударів по Британії там і так далі, погрози дестабілізації і так далі. Ну, тобто, власне кажучи, ось це, що ми бачимо зараз, це от початок дії цього сценарію, це того, що вони хочуть піти на деескалацію через ескалацію. Тобто, будуть погрожувати новою карибською кризою, війною ядерною і так далі, тому що увічаї через те, що не можуть досягти поставлених задач безпосередньо на полі бою. У тотальному віччі, так і пишу, Путін у віччі, щоб знати, що нам давати в заголовок, бо так і є. Да, а оце дійсно, оце віччя і погрози біть по Британії. Та чого мені здається, що в них не то, що кишка тонка, а просто все інше, що ніхто ні по якої Британії бить не буде? Ну, чи це може? Ж таке, тобто це ж, ми якби, вони на що грають? Вони грають на сценарій дестабілізації, залякування, ескалації. Воно все лягає от в основу того, що я сказав. Один пазл, так, тобто, збирається. Воно все комплексне, воно, його не можна сприймати у відриві. Від початку тактичних навчань, від F-16, від погроз там і так далі. Тобто це все єдиний сценарій, який був запущений, про нього попереджали. Про нього говорив очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов, про нього говорила директорка національної розвідки США Евріл Хейнс, яка казала, що Росія буде застосовувати потужні сили інформаційно-психологічних операцій якраз в травні-червні. Тобто про це все було відомо. І тепер, дійсно, от подивимося на реакцію наших партнерів, наскільки вони сприймають або не сприймають ці погрози від Росії. От наскільки вони піддаються на це, чи ні? Ну, Британія все-таки, не треба забувати, це ядерна держава, це потужна країна.
От погрожувати член Великої Сімки, на відміну від Росії, ну погрожувати такій країні, звичайно, це знову ж таки, ну це, ну, прогнозовано. Як тільки от у Росії вибилося те, на що вони не розраховували, тобто у них із їхнього блискучого, як вони думають, сценарію, вибилися певні елементи. І що вибилося? Перше, Росія не розраховувала, що Європа буде так стояти з Україною. Вони думали, що все, США підуть у внутрішню політику, європейці підуть слідом, ніхто не буде збільшувати військові видатки, ніхто не буде збільшувати виробництво зброї. І друге, вони не чекали, що зрештою Сполучені Штати включаться і проголосують такий потрібний пакет допомоги, ба більше, ця допомога почне настільки швидко надходити. І відповідно що? Відповідно, уже класичні військові дії, вони розуміють, що якщо покладати стільки надії зараз на Сході, так, вони можуть ще мати тактичний успіх, так, вони дещо просунуться, можуть окупувати якусь незначну частину нашої держави, на жаль, і мати успіх ще захопити і окупувати якісь села. Тобто це дійсно те, що може бути, і ми можемо десь відійти. Але все одно, ось тих, скажімо, наслідків в оперативно-стратегічному плані, а вони вже мати не будуть. І вони це розуміють. Відповідно, запускається, крім суто воєнного сценарію, запускаються сценарії залякування, ядерної ескалації і дестабілізації. І щоразу це подається Путіним як щось нове, тобто щось таке, що до цього не було, що не бачено, до чого Захід може бути не готовим і чому його застати там зненацька. Ну, що робить Росія? Ну, класично, з тих причин, от яких я і пояснив. Причому реально вони погрожують, коли кажуть, що насправді цей Пісков вийшов і пояснює, що ядерні випробування стратегічної ядерної зброї – це, значить, відповідь на дії, кроки, заяви Великої Британії, Штатів і Франції – це все ядерні держави. І Штати, і Британія, хоч не в Євросоюзі, а Франція, яка і пропонує і ядерну парасольку для інших країн-членів Євросоюзу, як-то розглядати таку ініціативу, то теж має ядерку. Вони взагалі не розуміють, що якщо вони навіть рипнуться, можливо, і не тактичною, то їм прилетить у відповідь. Бо якраз уже від цих всіх трьох держав ми і чуємо рішучі ініціативи, а від багатьох бачимо ще й дії. Так не видається, що Кемерон, Макрон чи он же лідер представників демократичної меншості в Палаті представників Конгресу, але все одно каже, якщо Україна не переможе, то завтра не гроші будуть Сполучених Штатів, а воєнні вже будуть воювати з Росією. Вони думають в Росії, що ці люди дадуть задню? Це ж не Сіманьян. Справа в тому, що якщо ми говоримо про ядерні удари, то визначено, що Білорусь буде територією, тобто для обміну ядерними ударами погодилися на це, схоже, і ну, Росія, ясно, вони туди перемістили Іскандери, тобто, щоб у відповідь прилетіло по Білорусі. Ну і судячи з цього, погодилися НАТО на це, тому що ось та публікація в виданні «Ля Република» італійській про те, що за яких умов НАТО буде діяти і як вони можуть діяти і коли можуть застосувати зброю, вона полягає в тому, що вони готові нанести удар по об'єктах на території Білорусі. Вони не конкретизують, що мова йде про ядерні, але треба розуміти, що мова йде саме про них. Тобто вже, в принципі, видно. І от Росія, скажімо так, що вони зробили? До що дає цей хід Путіна? Вони просто вийшли на те, що окей, так може давайте на території Білорусі, з території Білорусі вони завдадуть удар, прилетить по території Білорусі, а потім сядуть і домовляться. Найгірші ситуації в цьому – це Білорусь, звичайно, тому що я їм зовсім не заздрю в цьому випадку. От, власне кажучи, те, що вони визначають. Другий момент – це, скажімо так, прилетить у відповідь – це однозначно, але ж справа в тому, що якщо Путін крейзі, і він демонструє це, то на Заході ж не зацікавлені в тому, щоб планету перетворити, значить, як Росії кажуть, ядерний попіл, і спричинити тут жахливі руйнування від наслідок ядерної війни. І вони дещо про це думають. І вони думають про доктрину стримування, запобігання і так далі. Вони підходять до цього набагато мудріше і розумніше. А от, і тому, власне кажучи, для них зараз буде, ну, скажімо, виклик. Вони зараз будуть сідати, аналізувати на підставі там теорії ігор, ймовірностей, на підставі там історичного досвіду, Карибської кризи і не тільки. А що ж це може бути, що може означати і до чого може призвести? Наскільки реальні ці загрози та погрози? Чого очікувати? От зараз будуть сидіти моделювати. Ми побачимо результати найближчим часом.
От якщо дадуть нам можливість і не змінять рішення про нанесення ударів по території Росії, значить все. Але навіть якщо і не дадуть, це не означає, що Захід не здається. Це означає, що Захід буде думати над, можливо, іншою стратегією, все ж таки, як подальшому стримувати Росію, підтримувати Україну. Найголовніше для нас в цій війні, я давно вже про це кажу, це не просто відновлення територіальної цілісності. Для нас і для всього цивілізованого світу ця війна має закінчитись тим, що потрібно знайти спосіб у цієї отруйної кобри Росії вирвати ядовиті клики, зуби, отруйні. Оці отруйні зуби – це ядерна зброя. От вирвавши ці отруйні клики, кобра стає ненебезпечна. Так, вона може вкусити, так, це боляче, але це можна вилікувати. І людина не помирає, і ніхто не помирає. От, власне кажучи, ось це завдання, я думаю, яке, в якому просто ось такі, от зараз такі кроки, що робить Росія, вони вкотре пересвідчують, я думаю, Захід, і тих, хто раніше не думав про це, про те, що, слухайте, і не треба розповідати про те, що там, знаєте, ой, а це ж ядерна зброя, а якщо ядерна зброя опиниться в руках там якихось угрупувань, або якщо федеральних суб'єктів і так далі, а вона ж то керується в основному з Москви, єдине, що буде стояти питання по тактичній ядерній зброї. Але тактичну ядерну зброю віддадуть в обмін на продовольствие. В принципі, так. За що боролись, на то і напорються. Зараз поговоримо про мінуси. Мінус сушка, мінус катер, мінус певної Іскандери і мінус мозг у Міністерства закордонних справ Російської Федерації. В нього, в принципі, там і не було, але те, що вони говорять, це не підлягає жодному взагалі трактуванню, просто реально смішно. Значить, рубрика «Вічного польота ні браття» опять посіділа телеграм-канал «Файтер-бомбера». Я тут тільки не встигаю, як він отчаянно каже, що фактично, крім вертольотів, немає чим збивати надводні дрони, як він оце старий позначого денний, як він не встиг його опублікувати, так знову вже все в чорно-білих тонах пише. І пише, на этом борту погиб лучший екіпаж лучшего. Женя і Володя, опытний, підготовлений, сльотаний, бойовий екіпаж, погибли в бою, погибли як воїни. Порт з номером 21, на телогрейщики печать. Тот самий, що на фото, в рисунках, картинах і моделя. Многие звезды на его левом борту – мои. Вечного полета, братишки, пише файтер-бомбер, авіаістерик, відомий Кіля Туманов. Соболезнування тут ще комусь, значить, висловлює. Я розумію, що в нас мало зараз розуміння, що трапилося і де. Я більше спитаю, оце ж збита сушка, про яку істерить файтер-бомбер, так? Вона використовувалася Су-34 з цим екіпажем з воєнних злочинців Російської терористичної федерації. Що саме з таких бортів окупанти скидають каби по наших позиціях? Чи правильно я розумію? Так, це саме такий борт. Тобто це Су-34, саме тут парний екіпаж, вони використовуються для того, щоб застосовувати каби. Ну і вочевидь можна допустити, що дещо покращилась вочевидь ситуація в Україні зараз з забезпеченням саме ракетами до систем ППО, і почали працювати знову, можливо, блукаючий Петріот. Він знову почав виловлювати якраз ось ці російські літаки, які дуже дошкуляють, тому що буває понад 100 кабів за день, там і 130, і 140, і 150, то ясна річ, треба збивати. І я думаю, що зараз покращилась ситуація з забезпеченням певним чином. Вже є заява і Іспанії, не тільки, що вони вже доставили ракети. Ну, я допускаю, що і Сполучені Штати. Тобто ми отримали більше спроможностей для Петріотів, і очевидь, вони можуть використовуватися для того, щоб саме збивати і діставати ось ці сушки, які наносять удари кабами. Тому сподіваюся, що, можливо, зараз ми побачимо таку статистику. Ну, а протягом тижня-двох кілька збитих літаків має бути. Якщо дійсно зараз це пішло непогано з забезпеченням, а воно пішло, то в принципі, я думаю, що ми побачимо знову ж таки непогану статистику, як будуть відпрацьовувати наші зенітно-ракетні комплекси. Прекрасно. А скільки в них залишається їх, ще раз нагадайте, будь ласка, цих сушок? Чи багато їх? І що далі? Вони ж все одно будуть їх висовувати і скидати каби, бо це ж зараз їхня тактика. Оця тактика тисячі голок м'ясні, маленькі штурмові групи і авіація. Ну, треба сказати, що на сьогоднішній день, близько 280 літаків, це можу сказати, яких загалом. Загалом. Загалом задіяно до війни проти України. Угу. Але ж менше, така, ніж було набагато. Менше із них десь, ну, було, я можу сказати, що ще
десь в кінці 23-го року, на початку 24-го було їх більше 300. Потім зменшувалась статистика, зменшувалась, і зараз десь близько 280 літаків загалом задіяних до війни проти України. Це не тільки Су-34, це і Су-35, і старіші Су-24, і Су-25. Із них, я скажу, що менше 100 одиниць, за різними оцінками, Су-34, менше 100 одиниць. Тут є, скажімо так, одна статистика, яка свідчить, що їх десь близько 85, а є такі, що навіть говорять, що й менше 80. Тому ось така ситуація. Тому скажу, що якщо б зараз, ну і плюс, якщо ми подивимося за попередньою цей спалах збитих літаків, який був там в січні-лютому, так, коли Петріоти відпрацьовували доволі потужно по Су-34, то тоді, в принципі, тільки за той період, буквально там за 10 днів, українські повітряні сили уразили фактично дворічну норму. Стільки, скільки Су-34 було вироблено в Росії за 2 роки. Вони це зробили за 10 днів. І зараз, якщо б, скажімо так, виникла можливість зараз збільшувати кількість ударів, то я думаю, що по Су-34 виникли би серйозні проблеми. Тому я думаю, що це важливо в подальшому. А Су-24, старіший варіант бомбардувальника Су-34, він теж здатний діяти, він теж здатний наносити удари цими кабами. Ну, допускаючи, ефективність просто нижче. Зараз цього не спостерігається. Вони не наносять удари Су-24 тільки 34-ми. І, але тенденція така, що зменшилась, впало. Так дійсно. Ще десь восени 23-го року було близько 330 приблизно так було бортів задіяно до війни проти України. Зараз суттєво менше. А буде ще менше, звісно. Як менше і російських корит. Вони там чим тільки не намагаються, іншими коритами, підтопленими баржами. Вертольоти проти наших дронів Магура-В5 запускають, але нічого не виходить, тому що катер серії Мангуст-150, мангусти кажуть, що навіть від змійних укусів не помирають. Зато від українських катерів цілком знищено і винесено в повітря, не просто пошкоджено. Про це говорить добрий наш друг і знайомий Андрій Юсов, який зараз вже давно є представником головного управління розвідки Міноборони. Каже, оцей швидкісний катер серії Мангуст канув в літо до крейсера Москва. Пішов, значить, це досить нова розробка окупантів. Але і наші дрони Магура-В5 оснащені ракетами якимись з Кигли, файтер-бомбер Р-60, Р-73. Що ми маємо розуміти і про знищення Мангуста, і що то є за штучка така? І чи правильно я розумію, що ми відпрацьовуємо по менших цілях, бо великі вони в Новоросійськ уже відправили на Вєкі Вєчні і в Очемчірі там щось добудовують. І оце ракети, які ми бачимо на наших Магура-В5, що це ми маємо про них розуміти? Зуміти, як вони мають працювати, і російські авіації, вертольоти, вони можуть у цьому всьому дійсно протидіяти? У мене купа питань. Прошу, мовчу. Це ракети авіаційного базування, повітряного. Вони йдуть фактично і прицілюються за системою наведення теплового. Тобто вони йдуть за датчиками випромінювання. Ну і відповідно випромінюється тепло. Так, вони бачать двигун і, відповідно, орієнтуються по цьому тепловому випромінюванню і наносять удари. Плюс це ракета, крім того, що ця ракета може діяти так, ця ракета може вразити ціль прямим наведенням, ну просто фактично, якщо прицілитися, вона влучить так само. Тобто це ракета авіаційного базування. Ну вона, як правило, повітря-повітря, але ну фактично здатна вражати, скажімо так, вона удосконалена, про це говорилося, що дрони українські будуть удосконалені і оснащені ракетами, в тому числі вони будуть оснащені ракетами і як система ПЗРК, тобто вони будуть діяти і як засоби ППО. Ми це ще в майбутньому побачимо, і будуть оснащені для того, щоб вражати безпосередньо і надводні об'єкти. Тобто тут здійснений такий суттєвий прогрес. Штаватиме можливість, в принципі, використовувати дрони надводні по кілька разів. Тобто це буде неодноразове використання. Прекрасно. І це дуже класно. Над цим працювали, до цього йшло, про це говорилось, і тепер ми це побачили фактично в застосуванні.
Дуже гарно є. А оці вертольоти, які вони запускали, щоб відпрацювати, і Міноборони РФ каже, що вони знищили 5 надводних дронів. Серйозно, да? Воно так працює? Але, а я от подумала, а як вони встигають побачити, що вони пливуть, запустити цей вертоліт, що з нього має спуститися? Тобто як оцей механізм спрацює, наскільки він ефективний і довговічний? Ні, ну вони просто фактично, вони намагаються, от видно, пошкодити, тобто фактично, але так само вони застосовують кулемети, і вони можуть скидати глибинні бомби, тобто протичовнові. Є варіанти цих гелікоптерів, які скидають протичовнові бомби. Ну, тобто фактично скидають проти підводних човнів і так далі, вони вибухають. Ну, це, власне кажучи, те, що вони можуть робити. Ну, і плюс застосовувати кулемет просто для того, щоб вразити. От безпосередньо, плюс стрілецьку зброю. Зверху вони намагаються діяти, виловлювати, зависати зверху. А вочевидь, мабуть, користуються, можливо, тим, що можуть підлетіти ззаду і не одразу оператор дрона побачить. Ну, тому, ну, це не є якийсь ноу-хау, насправді. Це боротьба, взагалі, передбачена з морськими атаками. Тобто Росія і раніше могла, вочевидь, це застосовувати. Зараз вони вирішили спробувати, ну, от і намагаються. Це єдине, що вони можуть протиставити нашим дронам? Та, ну, в принципі, ні. Насправді, вони так само можуть застосовувати різні види озброєння, якщо потрапить в зону ураження дрон. Починаючи від стрілецької, закінчуючи там крупнокаліберним кулеметом, ще, наприклад, гранатометами, якщо потрапить. Або, наприклад, заносити удари з повітря. Інше питання, що вони, тобто вони можуть багато засобів застосувати, важить те, наскільки ефективно. А ми бачимо, що все ж таки, попри все, щоб Росія не застосовувала, результат є, і він для нас позитивний. А більш ніж, що ми маємо розуміти про «Мангуста»? Я зараз про катер. Це катер берегової охорони, морської охорони, який використовується Росією. Він є невеликий, але його особливість в тому, що він маневровий. У нього дистанційно керовані кулемети на борту. Саме дистанційно керовані, тобто це його плюс в тому, що можна фактично здійснювати дії, будучи фактично в трюмі чи там капітанській рубці, не на борту безпосередньо, і, в принципі, відстрілюватися. Крім того, він може оснащувати ще додатковими видами озброєння. От. І його мета – це патрулювання. Патрулювання, охорона водної акваторії. Ну, от, власне кажучи, катер хороший в тому сенсі, що він швидкий, він може розвивати швидкість до 50 вузлів, маневровий. Доволі таки непоганий проєкт, якраз саме з точки зору берегування, патрулювання, вибачте, прибережної акваторії. Ну, власне кажучи, для цього його використовували. Розробка, починаючи з 2000-х років, тобто не стара модель, Росія активно, скажімо, на них покладалася, в тому числі оснащуючи і прикордонну службу ФСБ, і не тільки. Ну, покладалася все в минулому часі. Олександре, від душі дякую вам за сьогоднішню аналітику. Спасибі, що знаходите на всіх наших платформах час для нас. Ми вам за це дуже вдячні. До зустрічі дякую, завтра. Дякую, Назар, дякую. Олександр Мусієнко, керівник Центру військових досліджень. Ірина Узлова була разом із ним.